Красів'яр, Іванівське та Кліщіївка. Там росіяни не полишають спроб штурмів ні на день. Більше про ситуацію на Східному фронті розпитаю Володимира Назаренка за позивним «Сонечко», офіцера артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні. Бажаю здоров'я. Героям слава. Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. Дякуємо, що ви долучилися. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вашому секторі, як минула ніч? Власне, те, що мені передають мої побратими з нашої 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» на декількох ділянках, де виконують задачі наша бригада, ситуація лишається напружена. Ворог так чи інакше тим чи іншим озброєнням нав'язує постійний контакт. Відбувається бомбардування як керованими авіабомбами дальніх і ближніх тилів, так і застосуванням артилерійського озброєння, мінометів відповідно до калібрів. І бій постійно триває. Постійно працюють наші підрозділи, які знищують логістику ворога, які знищують, намагаються і дають ураження по ворогу, які здійснює пересування, накопичення, підтягує якісь пересування, резерви тощо. Тому постійно ворог проявляє активність і постійно наші побратими Сили оборони загалом по всьому сходу дають йому відсіч. Пане Володимире, ми от просто зараз з вами ведемо збір на дрони, на мавіки, FPV. Розкажіть, будь ласка, наскільки ефективно воюють ці машини, аби мотивувати глядачів от просто зараз на донати? Для мене, як для начальника артрозвідки 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», надзвичайно важливо, щоб були очі, якими вести розвідку, дорозвідку, виявляти цілі. І, власне, продовжуючи ваш попередній сюжет про артилеристів, які ведуть вогонь, для них важливо бачити кожен розрив, наскільки він поруч біля ворожої цілі, ворожої піхоти чи гармати, чи міномета ворожого, для того, щоб наступний постріл з найбільш точною коректурою вже лягав в ціль, знищував її. І, відповідно, кожен коптер, який висить, який підсвічує, який дає картинку, який веде розвідку, це, по-перше, суттєва економія боєприпасів, по-друге, це дуже вдала контрбатарейна робота, і, по-третє, це виявлені цілі, це унеможливлюється непомічена логістика ворога, це ворогу не вдається ні скритно, ні підійти, тому важливо, і дякую вам за те, що закликаєте українців доєднатися до нашого бригадного збору. Це на підрозділи пілотів БПЛА, операторів БПЛА, які щодня роблять все можливе для того, щоб ризикували коптери, а не ризикували люди. Вчасно виявляти цілі, вчасно виявляти пересування ворога надзвичайно важливо для того, щоб мінімізувати ризик для моїх побратимів, справжніх героїв і максимально берегти життя кожного українського героя. Так, пане Володимире, подяка вся вам і вашим побратимам. Я сподіваюся, що зараз глядачі доєднаються до збору. Це дуже просто. Відскануйте, будь ласка, QR-код. І ну, кожна гривня важлива. Одна, дві, три, п'ять, скільки можете, але це дуже важливо для наших хлопців. Пане Володимире, дрони, ну, як відомо, і ми про це говорили з вами багато разів, це витратний матеріал. Тож, ну, дозвольте запитаю, а що з класичною, так би мовити, зброєю? Чи вистачає всього боєприпасів, самої зброї? Дійсно, ми розуміємо, що сучасна війна – це війна технологій, і ворог так чи інакше використовує радіоелектронні системи боротьби, радіоперешкод, від'єднати дрон від пульту, так чи інакше дрон гармати садити. Сили оборони так само використовують РЕБ-системи. Це війна технологій, від неї щодня все більше і більше вдосконалюються антени. Я не хочу багато говорити для того, щоб не видати певні технічні новинки, які використовують Сили оборони, але так чи інакше дрони дійсно це витратний матеріал, але все ж таки краще, щоб воювали дрони, а і максимально берегти життя українських героїв. Що стосується звичайного озброєння, тобто стрілецького озброєння або більш важкого озброєння вогневої підтримки, вже кажу, артилерії, танків, броньованої техніки, воно так само використовується. Це як окремий, ну це як кожне озброєння займає свою нішу, і ми чітко розуміємо нашу глобальну мету в перемозі – це
винищити це ворога, це подавити його вогневу потужність, це так чи інакше зробити так, щоб ворог втратив боєздатність. Для цього кожне озброєння використовувати від гранати, від кулемету, від автомату, хоча дійсно можемо чітко казати, що з кожним днем війни сіра зона розширяється, калібри, які застосовуються озброєння, все більше і більше стають, але так чи інакше бої тривають і на відстані в кілька десятків метрів, і в міській забудові, і в полях, і в посадках, і в лісах. Тому і автомати використовуються, і використовуються і танки, і артилерія, і міномети. Кожне озброєння має своє призначення, має свої тактико-технічні характеристики. І вже грамотний офіцер, грамотний командир в тому чи іншому штабі, чи роти, чи батальйону, чи бригади, дійсно приймає рішення, яким озброєнням відпрацьовувати ту чи іншу ціль. Але дійсно спільне найбільш ефективно виявляти цілі завдяки дронам, для того, щоб спостерігачі найменше ризикували. Скажіть, будь ласка, а яку тактику, яку зброю, яку живу силу використовує зараз ворог? От кілька тижнів тому ви розповідали, не лише ви, але ви в тому числі, про штурм малими групами. Ворог довозив ці групи до наших позицій або на багі, або на мотоциклах. Чи змінилася ворожа тактика? Можливо, якісь новації ще з'явилися? Спільно ворог використовує абсолютно різну тактику від малих груп, але до великих броньованих угруповань, які пробують проривати ділянку фронту в конкретному якомусь маленькому напрямку. Але спільне в цих всіх тактиках те, що ворог проводить артилерійську підготовку, бомбардує ближні дальні тили з використанням авіації, керованих, некерованих авіабомб, ракетних систем залпового вогню типу «Град» і більше, мінометів, артилерії, далекобійної артилерії. Це спільне, що використовує ворог при будь-якій тактиці, але далі вже дійсно можуть бути і малі групи, тобто ворог може пробувати як скритно підійти, так в погану видимість, так і пробувати різко під'їхати на багі, на мотоциклах, на квадроциклах, на інших якихось там швидких транспортних засобах, так використовувати більше з'єднання там у вигляді взводу, декількох взводів до роти, на легкій бронетехніці. І так само ворог, на жаль, використовує тактику в деяких місцях доволі несистемно з використанням і легкої бронетехніки, і тяжких танків для того, щоб створювати максимальний тиск. Але в більшості випадків, так чи інакше, чим більше угруповання, знову ж таки, завдяки дронам, завдяки коптерам, завдяки БПЛА, чим більше накопичення ворога, тим раніше воно виявляється, тим раніше стають відомі плани ворога, і відповідно сили оборони роблять все можливе для того, щоб спроба штурму орків так і не почалась. Тобто вона була розбита ще на етапах накопичення, там, де вони збираються, вибудовуються, накопичуються в той чи інший спосіб. Пане Володимире, на тепер уже зібрано 60 тисяч, і я зараз звернуся до глядачів. Будь ласка, 60 тисяч – це серйозна сума, буквально за кілька хвилин. Ви чудові, неймовірні. Але, будь ласка, треба ще, тому що дрони коштують не 3 копійки. Але хочу підкреслити, що кожна гривня важлива. Навіть якщо ви переказуєте 5 гривень чи там 2, це теж падає в спільний збір. Згадайте, панове глядачі, згадайте Революцію Гідності, згадайте початок повномасштабного вторгнення. Ми, українці, збирали величезні суми. І зараз це давайте теж зробимо. Я вам дякую за це. Пане Володимире, ще одне запитання. Чи надходять до вашого підрозділу поповнення, які так необхідні? Так, дійсно, до нас щодня долучається побратими, добровольці, які виявляють бажання служити. Зокрема, я можу казати, за підрозділи артилерії. До речі, користуючись можливістю, хотів би зазначити, що є відповідна анкета на сторінці бригади, на сторінці бригадної артилерійської групи, агітувати, долучатися добровольців. Зокрема, я як начальник артрозвідки чітко кажу, що нам потрібні добровольці, які пройдуть навчання і в перспективі відповідно до здібностей стануть пілотами БПЛА, КРИЛ,
для того, щоб виявляти ворожі цілі, вести розвідку. Тому на Фейсбуці або на електронну пошту, на сторінці бригади долучайтеся і повторюю, щодня приходять добровольці, щодня відбуваються навчання, щодня проходять нові групи, проходять курси, проходять підготовку і вже той чи інший боєць, той чи інший військовий доброволець, відповідно до його навичок, відповідно до його бажання, продовжує службу в тих підрозділах, яких він виявив бажання. Пане Володимире, і ще буквально я маю ще одне запитання, якщо ваша ласка. Ви згадали про радіоелектронну боротьбу, так, звісно, без подробиць, будь ласка. Але от просто цікаво дізнатися. Ми бачили неодноразово, і ви розповідали, і ваші побратими з інших частин розповідали про оці сараї, чи то бараки, оці танки посилені, значить, і засобами РЕБ, і бронею. Слухайте, як з ними боротися? Чи вдається це робити? Ми чітко розуміємо, що засоби радіоелектронної боротьби не можуть покрити, в принципі, всі частоти і все поле радіохвиль. І це йде постійна боротьба, спробую вгадати, на яких частотах, ну, якщо ми кажемо за сили оборони, на яких частотах працюють ворожі FPV, ударні дрони, і на яких частотах їх лишити. Так само ворог експериментує, і наші пілоти, оператори БПЛА, FPV-дронів чітко розуміють і знають. І це є хист пілота, навички пілота БПЛА для обманути ворожу РЕБ-систему, для того, щоб поразити ціль. Ці сараї, вони роблять танк доволі тяжким, він не може повертатися, він не може прицільно вести вогонь. Його використовують фактично як таран. І інше озброєння, артилерійське озброєння доволі ефективно проти таких танків-сараїв, тому що чітко вражається, чітко наноситься вогневе враження по ньому. І знову ж таки, для пілотів БПЛА, так чи інакше, які вивчають будову ворожої техніки, зрозумілі слабкі місця. І ми неодноразово бачили в засобах масової інформації ролики, як, незважаючи на ці антени, незважаючи на ці обшиті захисні там гаражі, сараї для цих бронемашин, вони все одно знищувалися, підривалися і вражалися тим чи іншим озброєнням. Тому вкотре кажу, що сучасна війна – це війна змагання хитрощів, навичок і технологій, і нових знахідок, як боротися, протидіяти тому чи іншому озброєнню. Пане Володимире, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Ще більше за вашу службу вам і вашим побратимам, за ваш захист нас. Це Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». І нагадаю, що QR-код, який ви досі бачите на екрані, це код для збору. І навіть якщо ви зараз не встигнете відсканувати його, завжди на Ютубі, а всі проекти, подробиці, прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися і на нашому Ютуб-каналі, адреса зараз на екрані, ви можете відмотати цей повзунок на відповідне інтерв'ю, ви побачите пана Володимира, трошки мене, і побачите QR-код. І навіть за 2 години, 3 години ви зможете відсканувати. Пане Володимире, на тепер понад 100 тисяч вже зібрали, і ми продовжуємо збір. Ми дякуємо всім глядачам, і, звісно, я дякую вам, бажаю вам здоров'я. Ну, а далі...